Велике прибирання у великій синагозі. На завершальному етапі там відбулись роботи. Та чи поставили на цьому крапку? Розлогіше далі. У Бродівській великій синагозі прибирання майже на завершальному етапі. Із великого залу вже вивезли злотачками чимало сміття та цегли, що ввалилися. Приємно бачити, що пам'ятка, що є перлиною міста Броди, має шанс на відновлення. Тут акуратно при вході складена цегла, щоправда, потрібно небагато зусиль, аби повністю очистити споруду. А зовні біля входу трактором вичистили ділянку та вивезли чималий шмат землі, що суттєво стало перешкодою для того, аби дітлахи не змогли залізти в аварійну будівлю. У планах перекриття даху та завершення робіт по очищенню споруди усередині. Сергій Нікішин, телеканал Броди Онлайн.